Нова доба в Краматорську почалася досить гучно. В декількох кварталах від нас були ракетні приходи. Крім того, в цей же час росіяни обстріляли сусідні міста, і ми тут теж це чули. День це виглядає дуже страшно. Це просто жилий двір. От навколо п'ятиповерхівки жодного військового об'єкту чи там об'єкту, де могли знаходитися військові, тут немає. От вирва величезна. Місцеві люди, вони абсолютно точно вам скажуть, що тут просто апріорі не може бути ніяких військових. Але ви знаєте, ми просто вже навіть не шукаємо логіку окупантів, логіку їхніх обстрілів. Просто вона, напевно, полягає лише в тому, що чим гірше, тим краще. Величезна вирва, всюди уламки скла, віконних рам, навкруги вщент розбиті хрущовки. Посеред цього всього розгублені місцеві жителі, які просто не розуміють, за що. 12 часов ровно вредено, да. Ну, а ми кагаєра спали. Що ми? Я видів взрыв. Прятались, конечно, как же не прятались. Что? Все боятся, что храбрых не очень-то много таких, что от такой ямы не спрячешься. С ума сойти можно. Вибух був такої сили, що в одному із під'їздів людей просто замурувало залізними дверима, які увігналися всередину будинка. Ну, дверь, тут її почали пробувати так, ну, вскривали тим самим, її вивернуло сюди, тобі, і закусило понизу. Вони мені подали, я спробував, внутрі мені не виходить, вони снаружи пробували, теж не виходить. Отрізали петлю, потім виколупали. Вовнутрь вмяло, да. Дверь вмяло вовнутрь. Ну, тут повсюду валяються залишки ракети, тут от їх зібрали. Це легкосплавний метал, він не важкий. І взагалі це просто якесь чудо, що від настільки потужного вибуху ніхто не загинув. Є лише легко поранена жінка, яка відмовилася від госпіталізації. Важливу роль зіграла евакуація. Більшість жителів виїхали з цих будинків. Вони всі виїхали. Слава Богу, що тут пол під'їзду ключі нам подавали, самі виїжджали. Ну, муж піднявся, я не знаю, що тут, я боюся. Должны были сегодня заехать жить. А я забыл дома ключи от этой квартиры, поэтому спас им жизнь. По Краматорську щонайменше 5 багатоповерхівок зруйновані. Це тільки на цій вулиці, де ми з вами перебуваємо. По Слов'янську також постраждав житловий сектор і приміщення промислові. Крім того, були сьогодні ще обстріляні міста Курахове, зокрема, також центральна частина міста. А це вже наслідки обстрілів в сусідньому Слов'янську. Да, короче, тут садик рядом, чесно, дома. Під чинним і потужним обстрілом напередодні була і Дружківка. Дружківка дуже давно вже не потрапляла до зведень, але сьогодні буквально протягом 2 годин сюди прилетіло щонайменше 4, ну, за попередніми оцінками, ракети. Зруйнована фактично лише одна цивільна інфраструктура. В результаті цих 4 ударів пошкоджено, суттєво пошкоджено, можна навіть сказати, зруйновані 2 школи. Знищені школи нещодавно тільки відремонтували. Вони були одні з найкращих в Україні. На эту школу выделено очень много денег, да? Вот смотрите, все для детей было сделано. Там за ней выстроены как бы 2 спортплощадки, да? У нас есть своя там спортплощадка, типа, даже крытая. Как бы ни у кого, можно сказать, в некоторых городах такого нет. Здесь же, ну типа, кого вы, что вы, ну... Зачем так? А ще дісталося приміщенню рятувальників, дитячому центру, палацу культури і прилеглим будинкам. Наразі майже всі великі міста Донеччини, навіть віддалені від фронту, знаходяться під постійними обстрілами росіян. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревон та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.